Вітаю глядачів. Вчора вийшов черговий випуск журнальної серії «Трактори світу». Вийшов сьомий номер. Fendt Diesel Ross F15 H6 56-го року. Він так запакований. Ми його розпакуємо і дістанемо. Так запаковане в блістері і в боксі. Журнальчик. Так, давайте як завжди подивимось журнальчик. Так, десь на першій сторіночці фотографія трактора, напис Fendt F15 H6, трактори світу, номер 7. Фотографія маленька засновника фірми Герман Фенд. Це був німець, була німецька сім'я, підприємець, як можна зараз сказати. Він заснував цю фірму і випускав ці трактори. Вони ще по сьогоднішній день, здається, випускаються. Він заснував цю модель в 49-му році, випустив. Ось. Вона мала двигун дизельний на водяному охолодженні, одноциліндровий. І цей трактор дуже сподобався людям. І його почали випускати. А ця модифікація, це я H6. Випускалися з 51 до 57 року. Вона була спеціально підвищений клірнс мала і збільшені задні колеса великі мали. Спеціально приспособлені для вирощування фруктів та інших сільськогосподарських культур. Було випущено цього трактора 6234 штуки. Засановник цієї фірми. Цей тракторець мав швидкість 20 км за годину максимально, важив 1310 кг. Вона вже мала свою коробку передач Fendt і 6 вперед і 2 задні передачі. Так, наступний нам обіцяють МТЗ-80. Це, я зрозумів, буде такий самий трактор, як виходив в журнальній серії «Трактори, люди, машини». Ну, подивимось, Зараз давайте розпакуємо наш Fendt Diesel Ross. Дивимося. Він такий досить маленький. Блістер ми зняли. Ось бокс лишився в боксі. Ще заклеєний такими полосочками скотчем. Чіпити його.
Не можу. Так, очевидно. Елебокс. Ось такий у нас Фент Дізель Рос. На підставочці такий досить гарний тракторець. З цього боку він ось так виглядає. Так, давайте подивимося ближче. Спереду імітація радіаторної решітки, профарбована таким світлим і біленьким кольором. Є напис над нею Fendt. Так, трактор весь зелений з жовтими полосками. Фари окремо деталькою йдуть. Газовивідна система, ось тут вихлопна труба. І тут кусочок, де видно срібним кольором профарбований. Ось так. Спереду видно фаркоп зроблений. Передня балка, передні колеса, кермові тяги тут йдуть. Гарно зроблено, акуратно, не видно ніяких напливів фарби, клею. Видно, імітацію двигуна досить гарно так зроблена. Ось вилита все. Сам трактор тут корпус металевий. Колісні диски червоні, кришечки осей зелені. Задні колісні диски з прорізами. Гарно ці прорізи видно, просвічується, гарно зроблені диски, і передні, і задні. Ось. Задні стопи приклеєні разом з цими стійками, що до них вони кріпляться, вилиті разом з тими стійками і розфарбовані. Поворотний сектор і червоний стоп. Ось так виглядає місце водія. Кермо чорного кольору, там профарбовані, позначені срібним пристрої. Різні. Важіль передач. Та інші важелі для керування трактора. У нас тут є ще ззаду причеплені такі приспособлення для причеплення різних засобів, там приспособлень для обробки культур. Тут лавочка є. Ось. Такий досить гарний тракторець. Ось так ззаду його. Ось, нема чіткості, але видно трошки його. Зараз я його відкручу від підставочки і подивимося знизу. Ось я відкрутив підставочку. Давайте подивимось знизу. Ось знизу є напис 1:43 масштаб. Fendt F15 H6. Ось так він виглядає знизу.
Прикручена передня балка з передніми колесами, гвинтиком. Тут видно газовивідну трубу, кермову тягу. Ось такий сато корпус металу. Решта пластмаса. Ось такий гарний тракторець. Давайте подивимось його. На огляді був трактор Fendt F15 R6 з журнальної серії «Трактори світу» номер 7. Дякую.